дуже легко, якщо є той, хто може показувати. Попередньо вивчив цей урок, там є тих 5 переходів, і кожен наступний урок ми можемо змінювати ці переходи. Дуже легко виконується і в дошкільному закладі спеціалізації дошкільного закладу. Це робив перший Максим. Якщо ви пам'ятаєте, діти сняли коло і виконували ті самі праці. Є листочок, вона дивиться, це так дивить шпаргалка. Всі інші також виконують ці вправи. Тобто це декілька уроків тут є. Нам треба переварити інформацію, нам забагато інформації. Інформація є. Повний доступ до інформації. Думати. Ні, воно все одно зразу забагато. У мене, наприклад, перша лекція, в мене я якраз подивилась блокнот, ціла купа собі запитань написала. Далі поговорили, я подивилася, воно вже все відцінилося, немає запитань. Тому треба трошечки обдумати, а потім добре. Запитання відносно дітей чи відносно? Взагалі, ми почали на перша зустріч семінару. Це вчора. Це купа запитань. Ці проблеми пов'язані з тим, що немає класифікації переміщень. А це ми вже завтра продовжимо, якщо можна. Хочуть класифікувати як вправи, розумієте, люди? От вони вчать, їм хочеться це поділити на окремі вправи і так вчити. Тому що така є стара концепція навчання. Немає у них методики. Деякі ці тяготі оберуть східну методику йогу. Теж пробують зробити класифікацію, там її нема. Класифікація між вправами, якраз між окремими цими... Побачимо, якраз те, що я вам тут показував. І не хочуть вчити рух, вони не хочуть окремі елементи вчити. Вони хочуть рухатись. І разом рухаються, дивляться один на одну, бачите? І їм цікаво змагатися, є змагальний такий компонент, гра. Тобто якщо є гра, вони будуть вчитися, немає гри, вони вчитися, їм буде не після гра вчитися. І урок короткий, 20 хвилин. Причому молодші діти будуть займатися 8 хвилин, 10 хвилин, 12. А 8 хвилин піде на організацію, на шерсть. 50% витрачається в ніщо. А тут ви музику включили, є обмеження, підібрали музику, показали дітям вправи, і вони виконують. Вони не встигають цей час просто, так би мовити, дуже концентрована методика по моториці, насичена динамікою, дуже багато різних вправ. Треба писати, треба дивитися, з ким не виконують вправи. І те, що я хотів вам всім показати, це відео-єдиник, яке носилося після Максима. Що можна дітей навчити? Це і ваше відео Made in Lviv. Оця програма, яка тоді була дуже відома, тому що маленькі діти виконували вправи. Керував Магльований тоді.
Зіскає, я намікала на завтра, я вже не маю часу.